За другим столом борються Максим Поліщук з Кременця та Олександр Пінчук з Житомирщини. Вони змагаються в категорії до 80 кілограмів. Переміг спортсмен з Кременця. Він поклав руку суперника на стіл за одну секунду. Це довгі роки тренувань, щоб виграти супротивника отак, як говорить нас, одне касання. Олександр Пінчук, який програв у цьому поєдинку, розповів, армспортом займається 10 років. В принципі, сили рівні. Я зрозумів просто, що хлопець, можливо, на якихось пару відсотків він сильніший, але я б не сказав, що там глобальна перевага, грубо кажучи. Не встиг. Старт хороший, молодець, удачі йому зверху, а ми постараємося знизу піднятися. А це кадри поєдинку жінок у ваговій категорії до 70 кілограмів. Змагаються спортсменка з Київщини Любов Польовенко та харків'янка Наталя Йолкіна. Перемагає Любов Польовенко. Вона досить сильний суперник. Я хотіла з нею поборотися. Ми останній раз, напевно, півтора роки тому на Львів Оупен з нею боролися. Достойний суперник. Наліво я їй завжди програвала. В мене на лівій руці завжди відведення слабке. Направо і вигравала, і програвала. Це просто особливість. Керівник Всеукраїнської федерації армспорту Артем Письмак розповів, за якими правилами відбуваються поєдинки. Змагаються, допоки не залишаться два найкращих, які зустрінуться у фіналі і виявлять, хто з них найкращий. Нічиїх не буває, буває лише чемпіон або переможені. Відповідно, боротьба відбувається до двох поразок. Той, хто два рази програв, вибуває із наступної сітки змагань. Чемпіонат України з армспорту в Кременці проводять вперше, каже співорганізаторка змагань Світлана Пушкар. Вона розповіла, яких карантинних вимог дотримуються. Обов'язково кожен мав надати довідку, пройдений тест на ковідну інфекцію. Всі учасники тут у залі, ми знаходимося в захисних масках, регулярно дезінфікуємо руки. Судді за армстолами регулярно дезінфікують поверхню столів для рукоборства, для того, щоб теж могти убезпечити всіх, хто там бореться. Спортсмени борються не всі одночасно, а за певним графіком, за віковими категоріями і за ваговими, вірніше, за ваговими категоріями. Це дозволяє нам уникнути великого скупчення. Глядачів тут немає. Завтра спортсмени боротимуться правою рукою. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.